У Чернігові можуть з'явитися іменні алеї. Таку ідею висловив міський голова Владислав Атрошенко. Це дасть можливість підприємцям, установам і організаціям відчути себе причетними до озеленення Чернігова. У вівторок під час розширеної наради в муніципалітеті очільник міста вкотре підтвердив свою готовність закупити за власний кошт і висадити зо два десятка дерев. І закликав чернігівців долучатися. Комунальне підприємство «Зеленбуд» має розробити механізм виконання цієї ініціативи і технічно забезпечити висадку дерев у місті. Я хочу особисто знати, які породи дерев, ціна і в який спосіб вносить кошти, щоб це було прозоро для всіх сторін і законно, на законних підставах. І логістику забезпечити за рахунок підприємства. Дерева, які планується висаджувати, мають бути віком 5-6 років з обхватом стовбура 20-25 см до 4 метрів у висоту. Якщо бізнесмен або підприємство закупило дерев на суму понад 500 тисяч гривень, то біля висадженої алеї встановлять табличку з інформацією про мецената. Незабаром у Чернігові має відбутися загальноміський суботник, під час якого висаджуватимуть рослини згідно з адресною програмою.